На честь 8 березня в одному з тролейбусів 9-го маршруту жінкам дарували квіти. Так співробітники КП «Одеськміселектротранс» вирішили привітати одеситок зі святом. На місці подій побував і наш кореспондент. У 9-му тролейбусі сьогодні по-справжньому святковий настрій. Жінкам, що заходить до салону, дарують квіти. Я взагалі не слышала, що в Одесі така акція проходить. Дуже неожиданно і приємно. Спасибо большое. Жінкам завжди приємно отримати подарки, внимання і особливо в такий день. Спасибо большое, це було дуже приємно. Дуже приємно, що є такі люди, які дарять квіти дівчатам. Дуже піднялось настроєння, дуже приємно. Троянди для жінок передали депутати міськради, які побажали не називати своїх прізвищ. Всіх ми поздравляємо, всіх одеситок, желаємо крепкого-крепкого здоров'я, міра, любові, радості, щасливих днів. Щоправда, безкоштовний проїзд для жінок та подарунки діяли лише на один рейс 9-го маршруту. Але гарні настрій жінкам комунальники обіцяють протягом всього дня. Галина Поліщук, Євгенія Руденка, 7-й канал.